Опера «Король Рогер» завершила серію яскравих подій у рамках міжнародної культурної програми «iCulture». «Король Рогер» на сцені Національної опери – це ініціатива Інституту Адама Міцкевича за підтримки Польського інституту у Києві та у співпраці із міжнародними партнерами. Ця подія стала однією із наймасштабніших у програмі «iCulture», що тривала, зокрема, і в Україні з нагоди головування Польщі у Раді ЄС. Це їх перша спільна репетиція перед вечірньою виставою. Міжнародний склад солістів, український капельний хор «Думка» та оркестр Національної опери імені Шевченка майже незнайомі. Утім, з перших актів репетиції всі у захваті один від одного. Цього дня їх об'єднала відома в усьому світі опера «Король Рогер», написана геніальним польським композитором українського походження Каролем Шимановським. Понимаете, вот он специфический и вот то, что я заметил, и музыканты тоже все говорили, что для них это совсем другой стиль. Там очень много внутри меняется. Там иногда по 2-3 такта, даже по одному такту. Вот вдруг движение идет вперед из-за эмоций, из-за либретто, понимаете. А вдруг, наоборот, все расслабляется просто и идет в такую вот какую-то мистическую тайну. Потому что это не опера, это написано даже в партитуре, что это мистерия. Я у захваті від вашого національного хору «Думка». Такого ансамблю я побажав би кожній країні у Європі. Вони фантастично співають на польському. Тут дуже добре співпрацюються. Я прилетів спеціально з Нюрнбергу, завтра відлітаю, бо у мене там прем'єра. Містерія «Король Рогер» обрана Польським інститутом Адама Міцкевича не випадково, адже ідея написання твору виникла у Шимановського саме на батьківщині в Україні під час Першої світової війни. Відрізаний від Європи посеред руїн власного маєтку у Тимошівці, Шимановський згадував свою подорож на Сицилію, казкові палаци, старовинні монастирі та неповторну природу Півдня. Цей твір – найбільше досягнення епохи постмодернізму та імпресіонізму. У ньому Шимановський поклав міст між спадщиною Шопе і творами сучасних польських композиторів. Ми бачимо фантастичне виконання, вдячний зал глядачів. Я вважаю, наш задум втілився успішно. Постановка опери сьогодні – це дуже дорога справа. Тому ми вирішили представити оперу Шимановського поки що у концертній версії. Утім, як бачите, глядачі захоплені навіть від скромнішого варіанту. Ми запросили найкращих солістів з Польщі, Нюрнбергу, Нью-Йорку. Як бачите, глядачі захоплені. Перед глядачами постала історія про вибір шляхів до духовної зрілості, про роль особистості у суспільстві та про пошук людиною чогось незвичайного в собі через боротьбу та прийняття спокус життя. Дія короля Рогера відбувається у 12 столітті у королівстві на Сицилії. Король був меценатом, а культура його країни об'єднувала східні вірування та християнство, цивілізацію норманів і греко-римську античність. Это импрессионизм начала прошлого века. Музыка непростая для прочтения, но очень красивая. И здесь очень важен колорит, красочность. И такой состав оркестра, так написана партитура, что многие места просто зачаровывают. Я отримала массу задоволення. Вважаю, що це подія. И еще у меня есть режиссерская освіта, я режиссер, и я бы мріяла поставить эту оперу. Понравилось, музыка очень понравилась, игра оркестра была великолепна. Опера «Король Рогер» стала заключною подією міжнародної культурної програми «iCulture» з нагоди головування Польщі у Раді ЄС. Утім, не останнім спільним проєктом між Польщею та Україною. Поляки сподіваються, що вже у наступному році вони співпрацюватимуть з українцями над створенням не концертної версії, а повноцінної опери «Король Рогер» на сцені Національної опери імені Шевченка.